Сьогодні 8 грудня 2021 року. От ми виїхали десь біля двох, в другу сторону Тинатахо від нашого готелю. І тут от таке небо гарне. Трошки фотографії порубила зараз. Бігом роблю. Трошки відео зроблю. Бо зразу то і то буває. Не співають, воно міняється, небо, ті лучі, такі лучі йдуть, ось такі. Там люди пішли вниз, вниз люди пішли. О, добре, хоч тут не було того. Тут такі каміння, великі глиби. О, такі каміння. Так, куди тут Віктор пішов? Сюди. Десь сюди пішов одна десь. О, там такий вид. Супер вид. Але від уха. Літахо, в любу пору року, дуже гарне озеро, Байкал, і от Літахо, то в світі самі такі, вроді би, озера, рахуються великі дуже. Так, сюди. Сюди зараз, ну, куди я йду? Ти, Віктор, там, по телефону. Тут такі колючі. Пусти такі. О. Володя, фото. Фото зробити мені фото. Зараз зроблю, Віктор, я ще туди, секунду, і все, і виключаю камеру, і тоді зроблю. Ось тут. Такий видух. Там, де ми тунель приїжджали, то. Завтра буде сніг, буде сьогодні 8-9 грудня буде сніг, аби тільки, а ми назад будемо їхати 10 грудня, щоб тільки дорога була добра, так як ми виїхали 6 грудня і до 10 грудня, 5 днів, з понеділка по п'ятницю. Я йду, все, йду, кінець сьомки.